23 жовтня у Смілянській територіальній виборчій комісії багатолюдно кипить робота. За два дні до місцевих виборів 2020 дільничі комісії отримують бюлетені, частину протоколів. Напередодні їм були передані уточнені списки виборців. Тож вже змінити якісь свої дані у списках виборець може лише через суд. Рішення суду, принесені безпосередньо вже у день виборів, братися до уваги не будуть. Їх потрібно надати членам ДВК до 24 жовтня. Також люди, що не здатні самостійно пересуватися, але прагнуть голосувати, повинні передати свою заяву та довідку про стан здоров'я на дільничу комісію до 20:00 23 жовтня. У Смілі для того, щоб всі виборці могли здійснити своє волевиявлення, працює 36 ДВК. Смілянський виборець, прийшовши на дільницю 25 жовтня, отримує на руки 4 бюлетеня. Усі вони будуть різного кольору. На сайті Центральної виборчої комісії зазначається, що бюлетені блакитного кольору – з виборів обласної ради, світло-зеленого кольору – з виборів депутатів районної ради, світло-жовтого кольору – з виборів депутатів міської ради, світло-рожевого – з виборів міського голови. Тож наразі всі голови ДВК разом з представниками поліції доправили бюлетені на свої дільниці. Там вони будуть зберігатися у сейфі до дня голосування.